Ми не відступимось і не поступимось. Нас єднає ваша сила, нас єднає ваша воля, непохитність і незламність, мужність і мудрість. Нас єднає всі ці 8 років, і особливо саме зараз. Нас не лякають жодні прогнози, нас не лякають жодні люди, жодні вороги, нас не лякають будь-які дати, бо ми будемо себе захищати. І 16 лютого, і 17, і березень, і квітень, і вересень, і грудень, і день, і місяць неважливі. Важливий рік – це 2022 рік, а не 2014 рік. Це важливо, важлива різниця. Війна йде 8 років. Ми стали у стільки ж разів міцнішими. Без вас не було би держави. Без вас не було би цієї землі.